друзі, сьогодні хочу вам показати проточку маховика. Значить, маховик ми проточили на чистову, далі поставили пальці як переходник, щоб нам проточити корзину. Скільки ми зняли з корзини, скільки ми знімаємо по корпусу корзини. Маховик, він йде плоский, він точиться просто на чистову. Зняли з корзини, поставили індикатор і подивилися, скільки нам треба ще зняти з корпуса.